Закарпаття засипає снігом. Він йшов цілу ніч і не припиняється досі. В Ужгороді за ніч випало 20 сантиметрів, у горах вдвічі більше. Проїзд на усіх гірських перевалах є, хоча місцями ускладнений, особливо на підйомах. В Ужгороді працює снігоприбиральна техніка та повсюди очищати дороги не встигає. Ужгородці кажуть, такої сніжної зими вже й не пам'ятають. Дуже класно. Це перший раз, що така зима. Дуже радіємо. Такий сніг, мабуть, вже був, коли я була ще дитиною. Гарно. Це внукам подобається, мені теж.